Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як навчитися планувати свої справи з дитиною на руках. Планувати життя з дитиною неможливо. Такий вердикт, як правило, оголошують молоді мами. І як мама двох дітей, я прекрасно розумію, чому. Коли у тебе маленькі діти, то життя стає доволі непередбачуваним та сповненим сюрпризів. Дякуючи дітям, у житті мами з'являється дуже багато невідомих, з якими не знаєш, що робити. Коли дитина засне? Скільки буде спати? Як довго я вдягатиму дитя? Скільки малюк захоче гуляти? Чи буде увечері у нього істерика? Чи буде дитина здоровою напередодні від'їзду у відпустку? Чи захоче дитина залишитись з бабусею? І ще мільйон скільки, коли та де? Всі ці невідомі стають причиною того, що ми, не витримавши 101 зміну планів, погоджуємось просто плисти за течією. Починаємо залежати від ситуації. Я так впевнено говорю про це, тому що я сама так робила. Та повірте, що погодитись плисти за течією – це просто значить здатися. Тоді, коли я сама здавалася, я розуміла, що планувати життя з дітьми необхідно, але не мала уявлення, як саме це робити. Проте сьогодні я вже маю рішення, і я хочу допомогти вам, любі мої мами, не здаватись. Я дуже хочу, щоб ви створювали обставини, а не були їхніми жертвами. Я хочу, щоб ви стали капітаншами своїх життєвих кораблів і завжди могли спрямовувати своє судно потрібним вам курсом, не дивлячись на те, як змінюється вітер та які шторми здіймаються навколо. Саме цього хоче від нас Бог, щоб ми жили свідомо і будували своє життя, вибираючи Його волю і прислухаючись до Його слова. Планувати з дітьми можливо. Навіть більше того, це потрібно. Якщо у вас забагато невідомих, то вам тим паче слід знати, куди ви рухаєтесь, та мати план дій, або навіть декілька. Перш ніж розпочати ваш день. Ми з вами вже говорили про те, що ми хочемо встигнути головне. Але якщо це головне так і залишиться в наших думках та мріях, то шанси для його втілення в життя будуть занадто мізерними. Саме тому ми повинні все записувати. Коли ми пишемо навіть найпростіший список справ на день, то в цей час ми з вами, по-перше, беремо на себе обов'язок виконати написане. Адже коли я пишу це, то маю намір дійсно це зробити. До речі, саме тому деякі люди нічого не записують, щоб перед самим собою не було соромно наприкінці дня, коли записано так і не залишається невиконаним. По-друге, ми звільняємо розум від пульсуючих думок про невиконані справи. Нам вже не потрібно переживати про те, що ми про щось забудемо. Адже все вже записано на папері, тому можна заспокоїтись. Таким чином, голова звільняється для інших набагато цікавіших завдань, аніж думки про брудну підлогу та прання. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». По-третє, ми запускаємо у своїй голові програму з виконання потрібних справ. Нам уже не потрібно хаотично куперсатися в своїх думках, щоб зрозуміти, чим зайнятись далі. Ми просто діємо за списком, не допускаючи простою без діла, просто виконуємо один пункт за іншим. Експерти говорять про те, що продуктивність збільшується до 35%, якщо ви просто беретесь до справ зі списком, і мам це теж стосується. Якщо ви починаєте планувати своє життя з дітьми, то саме ви будете контролювати ситуацію, а не вона вас. Ви точно встигнете головне. Ви взагалі будете більше встигати за день. І ви позбудетесь стресу та звільните голову для думок про щось більш піднесене. Відразу хочу дати вам пігулку проти невдачі планування з дітьми. Пам'ятаєте, ми говорили про важливість свого ставлення до ситуації. Так ось,
те, як ми ставимось до планування, як його сприймаємо, як налаштовуємось на планування, може або допомогти нам в нашому завданні, або привести до чергової невдачі. Вся правда про планування полягає ось в чому. Слухайте мене дуже уважно, бо це насправді важливо. Успішне планування – це не просто викреслення виконаних пунктів у вашому плані на день. Успішне планування – це регулярний рух у досягненні вашої мети, до якої кличе вас Бог. План на день – це ваша мапа пошуку скарбів. Ви знаєте, що шукаєте, знаєте те головне, що повинні встигнути. Ви склали приблизну мапу, виходячи з усіх обставин, які були відомі вам у певний момент. Ви почали діяти, спираючись на вашу мапу. І якщо обставини раптом і змінюються, а діти вносять сюрпризи, ви все одно вже знаєте, дякуючи мапі, куди потрібно рухатись. Потрібно щось поміняти у вашому плані? Немає проблем, змінюємо. Головне – дійти до мети. Якщо трішки відхилитись від заданого курсу, звіртесь з мапою, вашим планом на день, та скоригуйте ваш рух уперед. Якщо у вас є мапа, то повірте, ви будете готові до будь-яких несподіванок та форс-мажорів. З мапою вам буде простіше повернутися у потрібну колію, якщо ваш день буквально зійшов з реек. Тому давайте ставитись до планування саме так. Це мапа, яка веде нас до нашої мети і допомагає досягнути за день те, до чого покликав вас Бог. Не більше, а це означає, що ми можемо змінювати її та переписувати, і не менше, тому що це означає, що не користуватись нею – це просто нерозумно. Отже, що ми маємо робити? Для того, щоб навчитись планувати з дітьми, ви повинні робити лише три прості речі. Перше – розуміти, які скарби ви шукаєте, тобто знати свою мету на день. Друге – регулярно прокладати маршрут на мапі, тобто складати списки справ. І третє – регулярно звірятись з мапою, зазирати до своїх нотаток, щоб знати, що робити далі. Нудно? Неможливо? Неприємно? Ні! Все навпаки, планування – це захоплююча пригода, адже ви шукаєте скарби. Хіба це може бути нудним та нецікавим? Так, пошук скарбів може бути непростим. Так, ви повинні будете часто долати перешкоди та робити над собою зусилля. Але тільки уявіть собі, якою буде нагорода. Ви зможете прожити день плідно, зі змістом і встигнути головне. Завдання нашої передачі якраз у тому і полягає, щоб допомогти вам правильно організувати один день вашого життя. Та це ще не все. Я хочу показати вам, як зробити з цього дня шедевр. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Щоб навчитися планувати з дітьми, вам треба запланувати планування. Як би дивно це не звучало, але вам слід це зробити. Ви повинні протягом свого дня знайти час для того, щоб сісти та скласти розклад наступного дня. Тому виділіть в день чи ввечері 10-15 хвилин для планування наступного дня. Я не раджу робити це вранці, оскільки набагато продуктивніше почати день зранку вже з готовим списком справ. Тому відразу після того, як діти заснуть, вдень чи увечері, візьміть аркуш паперу і занотуйте туди справи на завтра. Що має ввійти ваш план на день? По-перше, турбота про себе. Що ви можете зробити? Наприклад, почати ранок з себе, відпочити вдень, зробити собі короткі перепочинки на протязі дня та час для відпочинку увечері. По-друге, справи любові для чоловіка і дітей. Якось показати вашим близьким, що ви їх любите. Третє. Записуйте мінімум обов'язкових домашніх справ. І також четверте, ви можете скласти список справ, які можливі для виконання. Якщо у вас звільниться час, ви можете їх виконати. Пам'ятаємо, що усі свої справи ми плануємо, спираючись на дитячий режим, бо ми з вами мами. І ще одне завдання – організуйте свій командний центр. Оскільки ми повинні будемо регулярно звірятися з нашою мапою, буде доречним організувати спеціальне місце,
де ви завжди зможете її знайти. Проста магнітна чи пробкова дошка на стіні кухні зможе стати для вас прекрасним місцем, де ви будете тримати всі ваші списки. Коли у вас буде командний центр, ви зможете легко та просто звірятись з вашим списком справ на день та організовувати життя сім'ї. Отож, просто почніть записувати ваші справи так, як я вам це рекомендую. Почніть і не здавайтесь. Бо якщо ви навчитесь планувати, то саме ви будете контролювати ситуацію, а не вона вас. Ви точно встигнете головне за день. Ви взагалі будете більше встигати. Ви позбудетесь стресу та звільните свою голову для більш цікавих думок. І саме головне, якщо ви будете планувати ваш день, то ви насправді зможете виконати те, до чого кличе вас Бог. Ви зможете стати жінкою на 100%. Ви будете встигати бути дружиною, мамою, господиною в домі і служителем вашої церкви. Наш Бог – це Бог порядку і ладу, тож давайте вчитися бути організованими і мудрими. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою вам все вдасться. Будьте серцем родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мама без вихідних» Світлана Гончарова.